Тому це слово важливо в будь-якій країні, в будь-який період, тому що медіа завжди виступали в якості посередника між громадянами і політичним процесом. І сьогодні, мені здається, роль медіа буде ще більшою, тому що цей процес стає дуже заплутаним, посередників стає дуже багато, а інформації з'являється надзвичайно багато. Основні принципи залишаються тими самими, виробляти якісь стандарти, з якими працювати, орієнтуватися на якісь ціннісні речі, які завжди мають залишатися якби основним моментом в журналістиці. Ну і як фактчекер я завжди закликаю ретельно перевіряти інформацію і використовувати різні інструменти, яких на сьогодні дуже-дуже багато, і це реально допомагає робити журналістику якіснішою. І це будуть такі основні правила. На всі інші ситуації, на жаль, ми не можемо зараз придумати правила, бо ми ще не знаємо, якими вони будуть. Різниця між журналістикою і пропагандою є абсолютно разючою, тому що вони виконують абсолютно дві протилежні функції. Журналістика збирає правдиву інформацію, доносить її до своїх споживачів, пояснює, що відбувається. Пропаганда натомість заводить в оману, пропагує ті речі, які є неправдивими, нерелевантними, і робить так, що це впливає системно на спосіб мислення. Ну, я як учасник програм обмінів можу сказати, що користь є абсолютно унікальною, тому що, по-перше, це дає можливість відчувати зв'язок українського контексту з світовим контекстом, з американським контекстом, і також, оскільки Сполучені Штати завжди займали і займають провідну роль в медіаіндустрії, це є безпосередній зв'язок до того, що відбувається в світовій медіаіндустрії. Ну, журналісти повинні розуміти свою відповідальність, тому що журналісти наділені дуже великими можливостями. Вони можуть впливати на добробут людей, на результати політичних процесів і на життя людей в будь-яких аспектах. І навіть сьогодні, коли, в принципі, споживачі стають більш незалежними, начебто, з одного боку від медіа, з іншого боку, ця відповідальність ще більше зростає, тому що потрібно бути ще більш обізнаним і авторитетним для того, щоб знайти свій шлях до аудиторії, сказати, що ви повинні довіряти нам, а не повинні довіряти популістам, якимось людям, які, знову ж таки, намагаються маскуватися під журналістів. Відповідальність є безпосередньо пов'язаною з довірою. Якщо журналісти цю відповідальність розуміють, аудиторії будуть довіряти, і цей зв'язок не буде розриватися.